«Здолати шлях» – це назва першої книги президента Януковича. Видав її ще торік. Про неї дізналися лише цього тижня, коли він передав книжки з власної колекції українській бібліотеці в Москві, навзамін тих, що вилучила російська влада. Серед інших подарував і «Здолати шлях». Вікна спробували здолати шлях до шляху у вітчизняних бібліотеках. Нові книжки для української бібліотеки в Москві передали ще у вівторок, а в середу міністр Табачник озвучив список подарованих видань. Серед яких, зокрема, видання Костомарова, серед яких ліричні збірки Франка, Коцюбинського, також книга президента України «Здолати шлях». Вікна зацікавились, що то за твір власного авторства презентував співвітчизникам у Москві президент. По відповіді пішли до адміністрації голови держави. Це книжка написана, це остання книжка. Це теж його роздуми, його статті, його зустрічі з журналістами. Українцям більш відомі три збірки президента – «Як Україні далі жити», «Рік у опозиції» та «І рік при владі». «Здолати шлях» – новинка, видана 2010-го. Щоб побачити книжку не на екрані комп'ютера, а наочне, вікна звернулися до головних столичних бібліотек. Проте ні у Вернадського, ні в книгозбірні Національного університету Шевченка, ні у парламентській твору немає. Книгарня «Наукова думка». Тут зізнаються, нової книжки президента теж не бачили. Запитують портрет президента, книжок поки що не запитують. Відповідь мера я особисто не пам'ятаю вже коли, але тут про Юлію Володимирівну то купували. От таку купили буквально кілька днів назад, і ось таких купили на цьому тижні, по-моєму, книжок з 5. Це вже інша книгарня. Книжок Віктора Януковича тут, як і в колег, катма. Демонструють ті, що є. Вони про інших політиків. І дають пораду, як ліпше шукати. Поцікавитися, яке видавництво випустило президентську книжку. Я не пригадую, де воно друкувалося, я просто мушу подивитися. Із московської бібліотеки єдиною, яка має видання на руках, повідомили. У випускних відомостях за видавця зазначено приватне підприємство «Валрус Дизайн». Утім, за адресою, вказаною в інтернеті, ані вивіски, ані навіть номеру на дверях. На дзвінок не відповідають. Про те, що тут можуть видавати президентські книжки, місцеві дізнаються вперше від журналістів. Нашого діючого президента? Діючого. Мама моя рідна, господи боже, хоч би купити одну. Чому нову книжку Януковича не представили спільноті, в адміністрації пояснюють особливостями вдачі президента. Ну, президент дуже скромний, тому завжди він просто видає і він роздаровує назавжди на своїх зустрічах, багато тих книжок роздаровано. Додає, мають видання у бібліотеці адміністрації, але там сьогодні санітарний день. Порадили звернутися у понеділок. А в книгарнях тим часом зізнаються, порівняно з іншими, книжки політиків розкуповують не надто добре. Та демонструють своїх лідерів продажів. Серед них Марія Матіос та новий роман Ліни Костенко. Олена Огрин, Костянтин Богуславський та Денис Швець. Програма «Вікна», СТБ.